6 мільйонів життів забрав Голокост з 1933 по 1945 рік по всій Європі. Вбивство організувала нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером. Головною мішенню стали євреї. Їх вбивали лише через їхню ідентичність. 27 січня щорічно ми вшановуємо тих, хто загинув від рук нацистів. Сьогодні, в День пам'яті жертв Голокосту, ми вийшли на вулиці Дніпра дізнатися, що знають містяни про геноцид минулого століття. У нас в Дніпропетровську теж збирали в районі ЦУМа, збирали кілька тисяч євреїв і обманним путем вони кого-то пішли, потім розстріляли. У мене жена історик, вона займається цим, розказувала. На Московській, я знаю, там, де храм, 9 куполов і мостик через Самару. И съезжаешь с мостика, слева мемориал, там тоже расстреливали евреев. Это то, что мы знали у нас в области, это коснулось конкретно нас. Знаю, що період це був в роки Другої світової війни, що знищувалися цілі народи, так що знаємо. І знаємо, що сьогодні річниця пам'яті жертв Голокосту. Це коли німські війська знищували цих євреїв, наскільки я знаю, і не помиляюся, якщо. Ну, це, на жаль, все. Дуже шкода тих людей, бо це масовий геноцид, як ніяк, який і зараз, мабуть, є і присутній в нас. Про цей день, якщо чесно, я не так багато знаю, але шаную цей день і кожного разу дивимося якісь фотографії, які нагадують про цей жахливий пам'яток історії, я б так це назвала, якщо чесно. Але те, що сталося в цьому минулому вже році з пам'яткою у Києві, це було просто жахливо. Зруйнували пам'ятку, яка була у Києві на честь Голокосту. Ось. И это было сделано за допомогою ракеты российской. Это день, когда память о жертвах еврейского народа, которые уничтожали нацисты, очень перекликается с сегодняшним временем абсолютно. Единственное, я надеюсь на то, что мы вырулим гораздо быстрее, гораздо ярче. У нас найдутся силы, опираясь на опыт предыдущих событий, предыдущих поколений, выдержать и победить. Це знищення народів, націй, концтабори. Це дуже жахливий період, який був під час Другої світової війни. Дуже багато євреїв були заготовані німецькими окупантами, і я вважаю, це дуже важливо пам'ятати про ці жахливі події. Оскільки воно суголосно з нашою історією, і ми поділяємо і болю під час єврейського народу, який постраждав в результаті подій Шоа, який належним чином і зараз зберігає історичну пам'ять про ці події. І відповідним чином наше завдання не тільки зберегти історичну пам'ять про відповідну події Голокосту, але донести їх до наступних поколінь.